Шукаємо сервісних інженерів та продавців запасних частин для обслуговування та ремонту сільськогосподарської техніки. Ми пропонуємо кар'єрне зростання, навчання і тренінги, медичне страхування і страхування від нещасних випадків. Потребуємо спеціалістів з технічною освітою, водійським посвідченням, впевненого користувача АПК. Дружній професійний колектив «Цепелін Україна» чекає на тебе. Телефонуй 067 510 47 63.